Santo Padre, con lo sguardo rivolto al futuro vogliamo mostrare un volto di Chiesa serena, ecumenica, ricolma di Spirito Santo e che proprio in forza dello Spirito sia una rete di unità. Non si stanchi di costruire ponti che avvicinano e favoriscono la pace in questa terra caucasica. Grazie, Santo Padre. Monsignor Pasotto ha rivolto la sua introduzione in lingua italiana. Ora seguono le varie testimonianze. Зараз ми чули привітання від місцевого архієпископа. І зараз далі чуємо свідчення. Вар ахалгазрдули сабджос цеври. Так цармоугдген საქართველოს ყველა კათოლიკე ახალგაზრდა. Які звертається до святішого Отця. Добрий день, сіყვარულითა და სიმპათიით. Добрий атестимонианца е. Дякую Божому провидінню за те, що ми бачимося вже третій раз з вами в цьому році. Перший раз було, коли ви приїхали у Вірменію. І там ми змогли виразити вам, Святіші Отче, те, що випливало з нашого серця, любов, вірність, життя та наші свідоцтва. Це зустріч, яка дала і дає стільки плодів в нашій сміливій дорозі віри. Другий раз ми бачили вас, Святіші Отче, дякуючи пожертвам різних організацій, і це Польської нам вдалося з групою в 380 молодих людей вірмен з нашого ординарного ряду реалізувати мрію і прийняти участь у святуваннях молоді в Кракові. Ми пережили чудові дні, дуже багаті на духовність, на віру, на молитву і на різні свідчення. Ми звідти вивезли так багато різних свідоцтв, так багато слів, які ви нам дали, Святіші Отче. Переживати пам'ять минулого, національну історію і мати сміливість мріяти і будувати майбутнє, в якому є мир і братерство. Всі ці молоді люди говорять вам: дякуємо, ваша святість, за ваші поради, за вашу близькість, і дякують за ваше свідчення наступника Петра. Сьогодні, Святіший Отче, як служитель вірменської католицької спільноти в Грузії, яка є частиною католицької меншості, я дуже радий дякувати вам ще раз за вашу відданість і за вашу близькість. Ваша присутність дає нам сміливість бути кріпкими в нашій вірі і мати очі спрямовані на Ісуса і переживати в братерстві з усіма на цій землі Господа. Дорогий Отче, ми просимо вашого благословення і запевняємо вас у наших молитвах. Зараз ми чуємо свідоцтво жінки, яка представляє християнські родини. Святіші Отче, я Ірина, мого чоловіка звати Зураб, у мене є двоє дітей. Я хочу вам подякувати від усіх родин, які я представляю. Ваша присутність дає нам впевненість і радість. Ми дякуємо вам за ваше апостольське повчання Аморіс Летиція. Ми також приймали участь у роботі, яку проводила комісія для родин, для синоду родин, який стався не так давно. Також тут в Грузії родина є підтримувана різними традиційними цінностями, але зустрічає багато складнощів. Католицькі родини дуже часто мають дітей в умовах бідності. Також дуже часто постає легкість розлучення як вирішення проблем, особливо тому, що в православній церкві це
це дуже легко, це розлучення стається, і це є така спокуса для католицьких пар також. Ми дуже занепокоєні тим, як виховувати дітей в католицькій вірі. Разом з православними родинами ми зустрічаємося з цими проблемами, які є в світі. Те, що глобалізація не поважає місцеві цінності, те, що є нові погляди на сексуальність, такі як гендерна ідеологія, і ці нові погляди, нові ідеології відкидають християнську візію життя і не дають нам реалізувати цей вибір виховувати наших дітей в християнській вірі. Комісія для родин пропонує нам дуже багато різних програм, особливим чином, щоб допомогти родинам переживати повністю багатство, яке дає нам церква. У своєму апостольському повчанні Моріс Летиція, ви нам нагадуєте про наші цінності. Комісія для родин дуже старається для того, щоб були проголошені натуральні методи планування родин і говорить нам про красу плідності згідно з християнською візію. Ми хочемо також переживати шлюб як таїнство для євангелізації, як силу свідчення церкви. Ми хочемо вас прийняти, Святіший Отець, хочемо виразити вам свою близькість. Ми дякуємо вам, що ви використали слово «летиція», «радість» і пов'язали її з концептом, з поняттям родини. Нам дуже хочеться, щоб наша родина показувала обличчя усміхнене в церкві і у вірі. Sentiamo il problema dell'educazione cristiana dei figli. Accolga in particolare padre il nostro grazie. Зараз ми чуємо свідчення грузинського семінариста. Мене звуть Коте, говорить він. Я закінчив вивчати теологію і скоро стану діяконом. Я з дитинства хотів стати священником, мені було 9 років, і я згадую цей день, коли на службі я сказав моїй мамі в момент консекрації, я хочу робити те, що робить той чоловік. Той чоловік – це був священник польський, він помер кілька місяців тому, його звали отець Єжи Шимеровський. Я дуже хочу подякувати вам за це те, що ви приїхали в Грузію, від усіх священників та богопосвячених осіб, які за всіх священників і тих, які покинули свою землю і приїхали служити нашій церкві після комуністичного періоду. Ми знаємо, що їхня присутність серед нас виникає із бажання вкорінити якнайшвидше тут, в нашій землі, місцеву церкву, яка би могла йти власними ногами. Є вже у нас власні священники, власні монахи і монахині, є постійні діякони, є семінаристи, які готуються в Казахстані, є світські, які беруть на себе відповідальності. Але є ще дуже довга дорога перед нами. Я думаю про те, що скоро стану священником, і я відчуваю в своєму серці деякі питання, які хотів би тут сказати. Я хочу шукати найкращого способу, щоб пережити, щоб прожити моє життя. В ці роки наша церква завжди хоче жити екумінізмом, і наші вірні поступово відчувають велику важливість заклику Ісусу, щоб всі були одним і тим самим. І я дуже часто запитую себе, що ж можна зробити для того, щоб більш плідно, більш активно працювати з православною церков'ю. Екумінічна дорога і пасторальна праця, щоб створити сопричастя, є дуже повільна, дуже складна. Деякі вірні, між наших вірних навіть так говорять, треба займатися своїми справами і не сувати свій ніс в справи інших. Але чи це є дорогою для майбутнього?
майбутнього. Я у себе запитую. Я впевнений, що ми не можемо дивитися вперед з песимізмом. Я думаю, що з Божою допомогою ми маємо шукати нові шляхи, щоб бути вірними. І цьому минулому, коли католики почули себе, відчули себе частиною суспільства, коли вони працювали, робили справи милосердя і для людини. Дуже важливою справою для нас є наш університет Сульхан Саба Орбельяні. Це університет нашої церкви, де навчається також близько тисячі православних. І є 5 факультетів, серед них теологічний. Це дуже поважний університет, його дуже люблять. Святіший Отець, я дуже радий, що я католик, що я скоро буду священником. Давайте нам завжди сміливість, і я прошу вашого благословення. Santissimo Padre, sono prete della Chiesa Armena Cattolica, Michael, e voglio dire grazie alla Divina Provvidenza che ci ritroviamo per la terza volta quest'anno insieme a lei. Ah, sì. La prima volta è stata in Armenia, dove abbiamo espresso a lei, Santo Padre, ciò che è вірменський священник, amore, identi, який говорить Святішому Отцю, що вже третій раз я маю радість і щастя бути, перебувати разом з вами. В перший раз це сталося, коли Святіший Отець, ви приїхали у Вірменію. Другий раз це сталося, коли я на чолі 380 молодих людей з нашого ординаріату зреалізував мрію цих молодих людей, і ми приймали участь в Днях молоді в Кракові. Це були незабутні дні, дуже багаті на віру, на братерство, багаті на молитву і свідчення. Ми звідти винесли так багато роздумів, які ви нам дали, мати живу пам'ять із минулого, із нашої національної історії, і завжди мати сміливість і будувати майбутнє, де є мир і братерство. Всі ці молоді люди хочуть дякувати вам, ваша святість, дякувати за ваші поради, за вашу близькість, за ваші свідчення наступника Петра. Сьогодні, Святіший Отче, як служитель католицької спільноти в Грузії, вірменської спільноти, я маю велику радість дякувати вам за вашу відданість, за вашу близькість. Ваша присутність закликає нас бути вірними, перебувати в нашій вірі в Ісуса Христа і переживати з братерством на цій благословенній Господом землі. Католицькі, вірмени, католики з Грузії, переживають цій дуже сердечній країні. Вони завжди, грузини, нас приймали з любов'ю, з повагою. І це велика історія віри. Грузія. В Грузії народився наш перший святий мученик, святий Вартан Мамігонян, який пожертвував своїм життям разом з своїми товаришами, щоб захищати християнську віру. І це сама віра нас підштовхує. Тисячі католицьких католиків вірмен, які цього ранку приїхали з різних кінців Грузії, щоб з вами переживати літургію і наступникові Петра скласти свою любов і свою подяку. Улюблений Святіший Отче, я хочу дякувати вам за все, що ви зробили для нас, наступників віри святого Григорія Просвітителя. Ми запевняємо вас у нашій молитві. Нехай Господь дасть вам силу і здоров'я, щоб провадити вперед церкву в мирі, спокою, любові і братерстві.
Buonasera. Добрий вечір. Сагам уже добрый свят. Caro fratello. Дякую вам. Дорогий брате, і вам теж дякую. Quando tu hai parlato. Коли ти говорив. Alla fine. В кінці. Mi è venuto in mente. Я подумав. Lui è testimone. Це він свідок цього. Che è accaduto alla fine della messa in Temerico. Що сталося в кінці служби в Темеріку? Da rodesas tken saubrobdit me momagunda ert shemtkhva romelits tsminda tsirvis dasasrus mokhda io adesso parlerò per tutti per я зараз iniziando tutte le domande буду говорити для всіх буду змішувати всі запитання ikneba narevi quella sakitkhisa Finita la messa. Закінчилася служба Божа. І я запросив, щоб його святість, його монсеньор зайшов у папамобіль. Sì, della chiesa apostolica della stessa città. Rodesats Gyumrishi tsirva dasrulda papamobilze me daupatije episkoposi. Minasiani da aseve somkhuri samutskhulo eklesiis episkoposi eravamo tre vescovi i mei na tsomo papamobili bule troye episkopiv vescovo di Roma episkop z Rimu vescovo katoliko di Tumeku katolitski episkop z Tumeku i православний єпископ, православний апостольський єпископ з Арменії. Всі ми втрьох були. Гюмрис епископоси да Гюмрис мартмайдебели, маграм тлат мартмайдебели царари, ари самуцикло епископоси, маграм შეიძლება ითქვას мартмайдебели. Е уна белла Македонія. Це дуже така добрий вийшов цілий салат. Така мішанина з трьох єпископів. Ми об'їхали на папамобілі, а потім вийшли. І коли я йшов, щоб сісти в машину, старенька жінка була там. Вона мені махала рукою. Підійди, підійди. Quanti anni aveva? Скільки їй було років? 80. 80. Вона такою старою аж не була. Я родесяц ме папа мобільден чамовіди гавемарте манканісакен. Шевамчні ерті патара мохуці калі да рамдені цілиса іго кітха епископос има утхра 80-ო და машин არ ყოფილა თლაც мохуციო. Ma sembrava di più. Але здавалося, що вже так і багато, 80 довгих років. Ханші шесулі упро гадацілебулі 80 წელს ისე გამოიყურებოდა. Io sentito nel cuore. Я відчув у серці la voglia di avvicinarmi. Бажання підійти, поздороватися з нею. Dietro le transenne. Вона була там за бар'єром. Іміс сурулі ро мівсуліқави іс ба барьєрებს ікіт іго era una donna umile. Вона була така дуже проста, зовсім проста жінка. Mi ha salutato con amore. І вона з такою любов'ю мене привітала. Aveva un dente come si faceva in altri tempi. D'oro. У неї був такий золотий зуб, як уже багато років не робиться, як в старовину робили. Gasul saukuneshi хмаробне іқенебне холме окроскмілепс. E m'ha detto questo. І вона мені сказала так. Io sono armena, ma abito in Georgia. Я вірменка, але я живу в Грузії. Сомехи, маграм цхоуроб сакартвелоші. E sono venuta dalla Georgia. І я приїхала з Грузії. Сакартвелодан. Aveva viaggiato tutta la 8 ore. Вона їхала 8 годин або 6 годин в автобусі, щоб зустрітися з папою. 6 години гаяра автобусит папі Роменаха.
Poi giorno dopo, потім на наступний день, quando andavo, no, non ricordo dove, коли ми, я вже не пам'ятаю, куди їхали, due ore più, ще дві години ми їхали, а вона знову була там, ця жінка. І я сказав, пані, а ви приїхали з Грузії так багато годин, і ще дві години ви їхали на наступний день, щоб знову зі мною зустрітися. Так, вона сказала, це є моя віра. Калбатоно, თქვენ 8 საათი იმგზავრეთ საქართველოსთან რომ ჩამოსულიყავით და შემდეგ აქ სომხეთშიც 2 საათი იარეთ რომ კიდევ კვლავ შემხედროდით მე შემხედროდი მეთქი და იმან მიპასუხა კი ერწმენის გამო tu hai parlato di essere saldi nella fede. Ти говорив про те, щоб бути міцними у вірі. Симткіцезе. Essere saldi nella fede. Бути міцними у вірі. La testimonianza che ha dato questa donna. Ось є свідчення, яке дала ця жінка. Credeva che Gesù Cristo. Вона figlio di Dio, вірила, що Ісус, Божий син, залишив Петра на землі. І вона хотіла побачити Петра. Ромєсо Христем дедаміцазе датова Петре да масурда енаха ес Петре. Saldi nella fede significa. Міцні у вірі. Це значить здатність отримувати degli altri la fede. Від інших віру. Консервarla. Зберігати її. Трансметерла. І передавати її. Рцменаші симткіце нишнавс, шен міго рцмена схобізган, шейнахо да шемдек схвас гадассе. Tu hai detto. Ти сказав, коли говорив про це, що маємо бути міцними у вірі. Мати живою національну історію, пам'ять про минуле і мати сміливість, щоб будувати світле майбутнє. Ерцменаші синткіцезе, царсуліс мехсієребазе, сакутар еровнул пасеулубебзе. Saldi nella fede significa. Міцні у вірі. Це значить не забувати те, що ми вивчили. Наші симптоми це нічна, всі нас ромардаєвіцо і срац і сауле. Анзі, фарло крещене. Навпаки, вирощувати це. Про газар доїс, рац міве. Дарва ай наші філі. І давати це нашим дітям. Дарва ай наші філі. Да місце шен швилепс, чон швилепс. Е пер questo che a Cracovia. Саме тому в Кракові я дав особливе завдання молодим людям parlare con i nonni. Говорити із бабусями, з дідусями. Амис гамо Краковші ახალგაზრდებს მივეცი ასეთი განსაკუთრებული მისია. Წასულიყვნენ და ესაუბრათ ბებიებთან. Sono i nonni. Це вони, наші бабусі, наші дідусі, які нам передають віру. Бабуєбма да бабуєбма гадмокцес чон рцмена. E tanti di voi. А так багато з вас. Ви працюєте з молодими людьми. Dobbiate. Ви маєте навчати їх. Слухати бабусю і дідуся, говорити з ними. Тквен ромлебіц, беврі тквенгані ромлебіц ахалгазрдебтан мушаобт, унда ассавлот ахалгазрдебс, ром мат усмінон бебіебса да бабуебс да есаубрнон мат. Пер ричевере квелаква фрешка. Щоб отримувати цю свіжу воду віри. Lavorarla nel і presente, працювати над нею в присутньому, щоб вона зростала, не ховати її в шухляді, як та. Ні, але працювати і передавати її нашим дітям. Рцменіс субта цқали, шемдек імушао шенші,
გაზარდო და არ გამოკეთო ასეთ კარადის უჯრაში და გადასცე შენ შვილებს. Апостол Павло, коли говорив до свого улюбленого учня Тимофія в другому посланні, говорив підтримувати міцною віру, яку отримав від мами і від бабусі. Саубребода серда цэрлис тави сақварел моцафес Тимотес меоре цэрли гаихсенет ик серда мас ткицэ чэйнаха ис сарцуноеба ромелиц ман мииго тависи дедисаган да бебиисаган кэса е ла страда ке но сея дорога по якій маємо іти. Це нас виростить, укріпить, отримати наслідство, зростити його і віддати. Рослина, в якої немає коріння, не росте. Фесобіс гареше аризідеба. Una fede senza la radice. Віра, в якої немає коріння, від мами, від бабусі не зросте. Мена, ромесац ара აქვს фесобі дедаші, бебіяші, бабуаші аризірдеба. Manche una fede. Але також віра, яка мені була віддана, а я її не віддаю іншим, меншим. Моїм дітям в лапках не росте. Мена, ромеліц ме момеца, рцмена, ромеліц ме унда гадавце схвас, унда гадавце прчқалепші, чемс швилепс, схвас, упро патарепс, асети рцмена ту ар гавеці ари зрдеба. Così per fare un riassunto, essere saldi. Так, щоб підсумувати, бути міцними у вірі, треба мати пам'ять, сміливість, пам'ять з минулого, сміливість у сучасному і надію на майбутнє. Це те, що стосується бути міцними у вірі. І не забувайте цю грузинську жінку, яка була здатна їхати 6-7 годин в автобусі, щоб проїхати у Вірменію, в цьому місті, де він є єпископом, і після цього, на наступний день, ще хотіла зустрічати папу в Єревані. Не забувайте цей образ. Це ваша жінка. Вона живе тут. Вона вірменка, але є з Грузії. А грузинські жінки мають спрагу, мають голод. І мають таку славу велику вести свою церкву вперед. Таку велику славу жінок з вірою. Сакартвелодан цасули кали, ромелиц сомехи іго, ра такма уда, маграм акаури сакартвелодан цавида ік 8 саати яра ім калакші, ім калакамде, садац епископос Минасяни არის ეპისკოპოსი, შემდეგ გიუმრიდან წავიდა კიდე 2 საათი მეორე დღეს ერევანში რომ პაპი ენახა და ეს არის ქართველი ქალის ხატი. ქართველი ქალი სახელი განთქმულია თავისი სიძლიერით, თავისი რწმენით. არ დაივიწყოთ ეს ხატი. Tu cote una volta a te cote hai detto a tua один раз сказав твоїй мамі, я хочу робити це, що робив цей чоловік.
რასაც ის კაცი აკეთებს. E alla fine del tuo intervento І в кінці твого свідоцтва ти сказав, я гордий, що я католик і що я скоро стану грузинським священником. Це ціла дорога. Ти не сказав, що сказала твоя мама. Що тобі сказала твоя мама, коли ти сказав, я хочу робити те, що робить цей чоловік? Ero piccolo e la mia mamma ha detto va bene, fai quello che fa lui. Я був маленький, і мама сказала: "Ну, добре, будеш робити так, як". Dillo. Ah, deda chema bavshobashi ase mitkha ro, kho kargi gaxti, mere ro gaizrdebi, esla gadagivlis es fikrebi agar gekneba tavshio da. Amit ime qoveltvis amis imedze ipo. Un'altra volta la mamma. Ще один раз мама. Грузинська жінка. Дуже міцне свідоцтво. Картвелі Каліса, дедіса. La donna perdeva un figlio. Жінка, яка втрачала сина. Амітхом тавіс шуіс пчкалепші каргавда. Але віддавала його Богу. Вона супроводила його в дорозі. І мама Коте не могла також стати свекрухою, втратила таку можливість. Це початок покликання, це завжди мама, бабуся. А ти сказав ключове слово – пам'ять. Консервари ла меморія, зберігати пам'ять першого покликання. Ром шейнахо шенс мехсіребаші пірвелі моцодеба. Кустодіре квел моменто. Зберігати цей момент так, як ти зберігаєш цю пам'ять. Мама, я хочу робити те, що робить той чоловік. Деда мемінда вакето іс расац іс каці акетепс. Perché questo non è. Тому що це не є якась казка, яка є виникла. Це був Святий Дух, який тебе доторкнувся. І берегти це в пам'яті, це берегти благодать Святого Духа. Я кажу всім священникам і сестрам. Ес тві, імітом ром суліц мінда мокца шен амісі мадлі, моцодебіс мадлі. Та шен ес шені моцодебіс могонеба шейнахо, нішнавс, шейнахо шенші ес мадлі, дайцва, та шен згуші іхо шейнахулі, хтіс мадлі. Та ми ямас вам бог койла дейлі сатвіс, та койла моназоні сатвіс. Тутті ной. Ми всі в нашому житті абіямо, маємо avremo або будемо мати моменти бої, темні моменти. Ойла чуєн гансак чуєн схоребаші шаві а есети періоди антуарагва акс екнеба. Anche i consacrati ha. Навіть богопосвячені особи також маємо моменти темряви. Хмерчев цирет чуєні схореба чуєн згвакес пнелі періодеби. Quando sembra che la cosa non va. Коли здається, що все стоїть на одному місці, є труднощі в спільноті, в дієцезії. Цін вегар мидихар, аграрай прогреси аграрари, гичирс шен сакребулоші цхореба да уртиертоба. In quei momenti. В ці моменти quello
те, що маємо робити, це зупинитися. Un momento ci razuna gaketo unda shecherde. Fare memoria. І згадати про цю пам'ять. Memoria del momento. Згадати той момент, коли мене доторкнувся Святий Дух. Як сказав Коти про цей момент, коли він сказав: «Я хочу, мама, я хочу зробити те, що робить цей чоловік». Деда, ме мінда, вакето цховрбаші, срасац Єжі Шімеровський акетепс. La perseveranza nella vocazione. Наполегливість у своєму покликанні. Radicata nella memoria. Має коріння в пам'яті того доторку, який Господь зробив і сказав: «Іди, іди зі мною». Кіцям шес моцодебаші, ес дамокідебулія, імазе ром ყოველთვის გახსოვდეს ის სიფაქიზე ის მოფერება. Родисяц упали геубнебода моди чемтан. E questo quello che io consiglio a tutti voi. Це те, що я раджу всім вам, богопосвяченим особам. Non tornare indietro. Не повертайтеся назад, коли є труднощі. Гірчут ყველა თქვენგანს მოდლებს, მონაზონებს, რომ არ დაბრუნდეთ უკან, როდესაც არის სიძნელეები წინ. Se volete guardare indietro, якщо ви хочете дивитися назад, згадайте тільки той єдиний момент. Укангахедва гагагайхсенет ім моцодебіс моменти. І così la fede rimane salda. І таким чином віра буде кріпкою і покликання буде кріпким. Незважаючи на наші слабкості, гріхи, ми всі тут грішники і всі маємо потребу в сповіді. Ткіцені чуен цменаші, там ткіцені чуен моцодебаші. Шемдек, ყველა ჩვენგანს აქვს თავისი სისუსტე, თავისი ცოდვები და ყველანი ცოდვილები ვართ. Ma la misericordia, l'amore di Gesù. Але милосердя, любов Ісуса є більше за наші гріхи. Смерті сиқварулі, Ісус гульмоцқалеба, упро дидія відре чуені цодвеби. E adesso а зараз я хочу говорити про ті речі. Кидево ор сакитхс мінда. Шевехо, რომელიც ზეც თქვენი ლაპარაკეთ. Dimmi. È tanto forte il freddo in Kazakistan in inverno? Скажи мені, будь ласка, в Казахстані взимку дуже холодно? Sì? Холодно, да? Avanti lo stesso. Але все одно ти йдеш вперед. Харагрძელებს семинарияში სწავლას. Минус 40 градусის მიუხედავად. Adesso Ірина. Зараз жінка, яка говорила, Ірина, ми говорили з священником, з богопосвяченою особою, з богопосвяченими особами про віру, кріпку віру. Але яка є віра у шлюбній парі? Велапараке мухдельс, велапараке მღდლებს, მონაზვნებს ღმერთის თვის შეწირულ ცხოვრებაზე როგორ უნდა დავრჩეთ რწმენაში მტკიცენი და როგორ უნდა დავრჩეთ რწმენაში მტკიცენი, როდესაც ჩვენ ოჯახები გვაქვს. Matrimonio è la cosa più bella che Dio ha. Шлюб це найкраще, що створив Господь. Кортинева და ოჯახი ყველაზე ულამაზესია. Ლამაზია ჩვენიერი რაც ღმერთს შეუქმნია. La Bibbia ci dice che Біблія говорить нам, що Господь створив чоловіка і жінку. Їх він створив на свій образ. Чоловік і жінка, які стають одним тілом, це образ Бога. Гмертма шекна калі, да гмертма шекна каці, да ісіні шекна тавіс хатат нам згавсат.
ესე იგი ქალი და კაცი, როდესაც ერთმანეთს უერთდებიან, ისინი არიან ღვთის ხატი. Io როგორც ერთი ხორცი. Ho capito Irina quando tu Я зрозумів, Ірина, коли ти говорила про складнощі, які також стаються в родинах, є непорозуміння, є спокуси, але вирішуємо розлучитися і все. Я сюди, я знайду собі іншого, а ти знайдеш іншу, і починаємо спочатку. Корцінебаші дгеба, стунебеби, утахмоебані, там проблеми біз гадачра, ратхмонда, ганшоребіт, ткіром ганшоребіт хдебао, цахвал шенс гзазе, ми цахвал чем гзазе, шенс хвасіпові, ми схвасвіпові. Ірина, ти знаєш, хто платить за це розлучення? Ірина, ти знаєш, хто платить за це розлучення? Дві особи платять. Хто платить? Меревіні хдіс. Какопіс гамо. Хіпага. Він згавс. Хто розплачується за це? Орі піровнеба. Тут і дуе, діче. Обидві кажуть. Більше. Пага діо. Платить Господь, тому що коли є розлучення одного тіла, це брудниця, образ Божий. Хмертиць згавс, імітом родесац ерт хорц да ерт сул гаї хопа, амит зіян деба хмертиць хатиць. І платять діти, які в цій родині. Упрометат відрем шоблебі, амас згавен патаребі, баушебі. Прометат, промзімет. Voi non sapete. Ви не знаєте, дорогі брати і сестри. Voi non sapete. Не знаєте, quanto soffrono. Як страждають діти, маленькі діти, коли бачать, що батьки сваряться, що батьки розлучаються. Фенарицит зюрпасо дзмано, рогор ітанджебіан патареві, родесац хедаон, мшоблеб шоріс утахмоебас. Si deve fare dal tutto треба зробити все, щоб врятувати шлюб. Quella per una gag e tot rom gadarcinot korzineba. Ma è normale che nel matrimonio чи це нормально, що в шлюбі сварилися? Так, це нормально. Korzinebis dros ojakhshi kamatia. Нормально. Це нормально, succedono. Так. Це стається. Volte volano i piatti. Літають тарілки. Ma se è vero amore. Але якщо є справжня любов, si fa la pace subito. Є примирення одразу. Машинує швидоба і садгурепс. Io consiglio Я раджу matrimoni. Шлюбним парам сваріться скільки ви хочете, сваріться скільки вам подобається. Ми вчевді Шегідзіліат і каматот, ойла перзе рац гіндат, рамденіць гіндат. Але не закінчуйте день без того, щоби не примиритися. Знаєте чому? La guerra fredda. Холодна війна на наступний день є дуже небезпечна. Quanti matrimoni si salvano se hanno il coraggio di Якщо є сміливість в кінці дня не робити великих таких таких промов, але просто наблизитися до чоловіка, до жінки і помиритися. Справді є складні ситуації, і диявол вмішується,
і ставить якусь посторонню жінку перед чоловіком, яка здається краще, ніж власна жінка. Або перед жінкою ставить іншого чоловіка, їй здається, що це кращий чоловік, ніж її власний. Просіть допомоги одразу. Коли є ця спокуса, одразу просіть допомоги. Це те, що ти говорила. Треба допомагати подружнім парам. Як їм допомагати? Їх треба приймати, бути близькими з ними. Їх треба супроводжувати. Рогорунда дайхмаро оджахепс, шен ахсенес китва, оджахепс унда дайхмаро, унда міго ісіні, да тан, гверчі унда даудге, да асе гайяро гза маттан ертад, треба розпізнавати, треба їх інтегрувати в церкву. Карчева та есарі еклесіс, схеулші інтеграція. Приймати, супроводжувати, розпізнавати, інтегрувати. Приймати, супроводжувати, розпізнавати та інтегрувати. Та шендек муахтіно інтегріреба. Католицька спільнота має допомагати рятувати шлюбні пари. Є три слова. Це золоті слова у житті шлюбної пари. Я би запитав в пари, ви любите один одного? Так, вони скажуть. А коли є щось таке, що один робить іншому послугу, ви говорите дякую? Ромель мем харе, рагаца сісе цаке тепс, цо там ухешат. Андро шегіт зліят утхрат мадлуба. А якщо хтось один із вас робить щось погане, ви просите прощення. А якщо ви хочете йти, зробити якийсь проєкт, провести десь в полі день, чи ви запитуєте, яка є думка іншого про цей, про ці плани? Андрос, шегідзілія, ми орем харес, кітхо тавісі азрі. Три слова. Як тобі здається, чи можу я це зробити? Grazie. Дякую. Scusa. І вибач. Це самі окрос ситуа. Шемідзлія, мадлуба та бодіші. Якщо в шлюбі використовуються ці слова, вибач мені, я зробив погано. А можу я зробити це? Або дякую за цю їжу, яку ти зробила. Можу я? Дякую, вибач. Якщо ці три слова будемо вживати, цей шлюб дуже добре буде, буде себе почувати. Одиші цота цудат мовікеці, нехо, а мадлоба, амістис. Ту оджахи ші асет юрті ертоба, ес оджахи цінцава. Ти, Ірина, сказала, що шлюб має дуже великого ворога, ідеологію гендерну. Тері, ромельц таламедроєм соплюші, ес арі гендеріс теорія. Оджі
Сьогодні є справжня війна у світі, щоб зруйнувати шлюб. Сьогодні не руйнують, зброєю, руйнують ідеями. Це ідеологічна колонізація, яка руйнує. А отже, захищатися із від ідеологічної колонізації, якщо є проблеми, миритися якомога швидше, до того, як закінчиться день, і не забувати три золоті слова. Чи можу я це зробити? Дякую тобі і вибач мені. І ти, Каха, ти говорив про церкву, яка має бути відкрита, не закриватися сама в собі. Церква, яка є для всіх. Церква, яка є мати, бо мати є така. Є дві жінки, яких Ісус любив, яких захотів Ісус для всіх нас. Його матір і його дружина. Вони обидві, вони схожі. Мати Ісуса, він залишив її як нашу матір. Церква є дружина Ісуса. І є наша матір також. З матір'ю церквою і з матір'ю Марією ми можемо безпечно йти вперед. І знову ми там знаходимо жінку. Здається, що Господь має для того, щоб вести нас вперед у вірі, Ісус вибирає жінок. Განსაკუთრებული გრძნობები აქვს უფალს ქალების მიმართ. Maria la Santa Madre di Dio. Maria, це свята матір Бога. La Santa Sposa di Dio. Церква є свята дружина його. І ми його діти. La nonna, la mamma, і бабуся, мама, які нам передали віру. Ღვთისმშობელი Маріями, чоні сулієрі деда зайцаші, місі цмінда сасзло еклесія, чоні деда, маграм амаве дрос цодвілі чвенші, імторо чвен цодвілебі варт, та чоні дедебі да бебієві. Марія, церква, бабуся або мама, вони всі захищають віру. Маріями, еклесія,
და ჩვენი დედები და ბებიები დაიცავენ რწმენას. I vostri antichi monachi, ваші монахи, які жили в давнину, казали так, вислухайте добре. Ви, як так, адріндели береби амас амбовдне. Quando ci sono коли турбуленце спіритуальне, є душевний неспокій, духовний неспокій, сулієри шпотвареба, bisogna rifugiarsi необхідно заховатися під покровом Святої Божої Матері. Ісус цмінда дедіс мосасхамс. Марія – це зразок церкви, зразок мами, зразок жінки. Зразок жінки, тому що церква – це жінка, і Марія – це жінка. Ола каліс німуші, еклесіс німуші, тро твіт еклесіац калія, ола каліс німуші, ола дедіс німуші. Зараз ще одна остання річ. Хто це сказав? Це сказав семінарист Коте. Це є проблема екуменізму. Mai litigare. Ніколи не сваритися. Lasciamo i teologi. Давайте залишимо теологам, які вивчають абстрактні теологічні речі. Мівцет, асе, от хват, амісі, уплеба теологебс, ромлебіц абстракції, абстрактул догматур сакітхебс, каргад сцаулобен. А що маю робити я з моїм другом, з моїм сусідом, з православним? Я унагавак, ето, чем мартмайдебел мегобартан, ан мезобелтан. Бути відкритим, бути другом. Чи я маю докладати зусиль, щоб його навернути? Є великий гріх проти екуменізму. Прозелітизм. Ніколи не маємо бути прозелітами проти православних. Вони наші брати і сестри. Вони учні Ісуса Христа. Це такі були історичні ситуації, дуже складні. Ми дісталися такого стану, як ми є. Є вони, є ми. Ми віримо в Отця і Сина, і Святого Духа. Ми віримо в Святу Божу Матір. І що я маю робити? Не судити. Аргансаджо. Амічіція. Дружба. Мегоброба. Камінаре інсіє, іти вперед разом, молитися один за одного, молитися і робити справи милосердя разом, бо можливо це зробити. Це є екуменізм. Але ніколи не судити брата або сестру, ніколи не переставати з ним вітатися тільки тому, що він православний. Я би хотів закінчити ще з цим бідним Коте. Santo Padre, tu hai finito.
Ти сказав так в кінці: «Святіший Отче, я гордий, що я католик і що я стану грузинським католицьким священником». А ти? Я тутті вон. Тобі і всім вам, грузинським католикам, я прошу вас, захищайтеся від світськості. Сакартвелоші втхоуді, ром тави дайцван, ам квекні уроби саган. Єсу, Ісус нам говорив так сильно, з такою силою проти світськості. В своїй промові на останній вечері він сказав: «Отцю, Отче, захищай їх від світу, від світськості». Უკანასკნელ სერობაზე თავისი ლოცვა რამოდენიმე ჯერ გაიმეორა. მამაო დაიცავი ისინი ამ წუთისოფლისაგან, ამ ქვეყნისაგან. Chiediamo questa grazia. Давайте будемо просити цієї благодаті всі разом. Che Signore ci liberi. Нехай Господь вивільнить нас від світськості. Да, ყველა ეს მადლი, რომ უფალმა ჩვენ დაგვიცვას და გაგვანთავისუფლოს ამ წუთისოფლისაგან. Нехай він зробить нас чоловіками і жінками церкви, міцними у вірі, яку ми отримали від бабусі і від мами. Міцними у вірі, яка є безпечна під захистом покривала Святої Матері Божої. І таким чином не будемо рухатися, але давайте помолимося до Святої Божої Матері. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. А зараз я вам дам благословення, і я дуже прошу вас, будь ласка, молитися за мене. Dopo la benedizione, eh? Dopo è meglio, eh? Così famo un po' di scherzo, eh? Va bene. Ехла миигет чеми куртхева. Нехай вас благословить Всемогутній Бог, Отець і Син і Святий Дух. Амінь. Моліться за мене. Власне, це є те. Ця спонтанна промова Папи Франциска, яка фактично була відповіддю на ті свідчення, які він почув, короткі від представників, і був семінарист, і був священник, і була жінка, яка є матір'ю. І справді було видно, як папа під час, коли їх слухав, то робив нотатки в своєму записнику. Справді це настільки жива проповідь, настільки проймаюча. Тобто папа вміє говорити, справді, слава Богу, що є такі зустрічі, які просто підтримують цю віру, підтримують життя, і теж підтримують ревність і священників, і богопосвячених осіб.